Овни, сьогодні варто змінити обстановку. Ковток свіжого повітря зарадить позитивними емоціями та надихне на реалізацію будь-яких планів. Тільці, у цей день зорі радять розібратися з нагальними проблемами. Проте не варто квапити події, нехай усе йде за наміченим планом. Близнюки, ваша енергійність допоможе досягти бажаної мети. Не бійтеся набрати швидкість. Так вам буде легше подолати усі перепони на шляху до мрії. Раки, сьогодні ви з головою зануритеся у роботу. Зорі радять бути більш сконцентрованими та не відволікатися на дрібниці. Так ви досягнете успіху. Леви, не втручайтеся у безглузді суперечки та розбіжності. Варто подбати про власну репутацію, аби не потрапити в скрутне становище. Діви, обговоріть з керівництвом нові ідеї на майбутнє. Використайте власний професійний досвід, аби прийняти правильні рішення та реалізувати усе заплановане на майбутнє. Терези, у цей день ваша квапливість працюватиме проти вас. Позбавтеся внутрішньої метушні, і тоді ви зможете довести усі справи до кінця. Скорпіони, цього дня вам варто ретельніше планувати справи на майбутнє. Не бажано брати участь в авантюрах, адже так ви втратите більше, ніж отримаєте. Стрільці, сьогодні у вас прокинуться організаторські здібності. Завдяки вашим підлеглим ви зможете досягти більших результатів, аніж ви робили їх самотужки. Козероги, зорі радять вам відкинути сумніви та бути більш рішучими. Завдяки цьому ви зможете виконати роботу, з якою раніше не змогли справитися. Водолії, цей день буде конфліктним та стресовим. Не варто приймати рішення на емоціях, натомість краще діяти раціонально. Тоді успіх у справах гарантовано. Риби, чудовий день для будування кар'єри. Будь-які кроки в цьому напрямку даватимуться легко та природньо, а виконання важких завдань тільки підштовхне до наміченого результату. Рамкову антикорупційну програму для Києва розглянуть вже на найближчому засіданні Київради. За словами мера Києва Віталія Кличка, необхідно терміново визначити стратегію у боротьбі з корупцією на найближчі 3 роки. Про плани міської влади в напрямку боротьби з корупцією знають наші журналісти. Доступна мерія, відкритий бюджет і прозорі закупівлі. У столиці в боротьбі з корупцією не зупиняються. На часі переконані в КМДА створення єдиного порталу відкритих даних. Розкидані на різних ресурсах, за їхню достовірність сьогодні ніхто не несе відповідальності. Немає єдиної системи, немає комплексного підходу до побудови єдиної системи обліку та управління цими даними. І немає прописаного регламенту, хто коли вносить ці дані та хто як відповідає. Тобто ми не можемо гарантувати, що дані оперативні та достовірні. І впевнений в тому, що ви повинні зробити перелік цих пунктів, де інформація не відповідає дійсності. Кожен керівник департаменту повинен нести відповідальність за інформацію, яку подає. Потребує реформ, кажуть у КМДА і Київське інвестиційне агентство. Зокрема, від комунального підприємства чекають чесних процедур і прозорих правил гри для інвесторів. А вже на найближчому засіданні Київради депутати мають розглянути рамкову антикорупційну програму для міста Києва. На нагальності стратегії в боротьбі з корупцією наголосив столичний мер. Я хотів би звернутися до Володимира Володимировича Прокоп'єва, забезпечити максимально швидке проходження цієї програми в Київраді. Щоб не повторювалась така ж сама ситуація, яка створилась навколо положення про процедуру конкурсного відбіру кандидатів на посаду директорів комунальних підприємств і пів року розглядати це, відверто хочу сказати, що це недопустимо. Аналогів документів, переконують у КМДА, в Україні не існує. Там не тільки прописані заходи в боротьбі з корупцією, а й чіткі терміни їх реалізації. Корупційні ризики, зокрема, мають зникнути зі структури управління КМДА, системи надання адмінпослуг, цільових програм. Зміни торкнуться й публічності інформації та комунальної власності. Якщо йдеться про комунальну власність, про комунальні установи, підприємства, взагалі суб'єкти господарювання, то ми беремо в першу чергу ось їх базу, дивимося, хто як працює, їх фінансові показники. Робимо глибинний аналіз системності і пропонуємо ось ці закрити, ось ці об'єднати, ось ці скоротити, ось ці взагалі не знаємо, навіщо взагалі існували і як вони. Ось ці можна підвищувати ефективність. Розрахована рамкова антикорупційна програма, яку депутати розглянуть вже найближчим часом, на 3 роки.
Цьогоріч понад 800 тисяч людей перевезли карети швидкої допомоги до лікарень та інших медзакладів столиці. Але і техніка теж хворіє. Для того, щоб автомобілі медичного призначення були завжди на поготові, за їхнім станом постійно стежать фахівці спеціальної майстерні «Київмедспецтрансу». Цьогоріч на утримання організації місто виділило близько 220 мільйонів гривень. Наразі автомобільний парк «Київмедспецтрансу» нараховує понад 600 карет швидкої та невідкладної медичної допомоги. І, власне, про їхнє обслуговування нам розповість Володимир Кушнір, керівник служби експлуатації транспорту комунального об'єднання «Київмедспецтранс». Доброго ранку, пане Володимире. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас. Власне, дійсно, організація займається тим, що практично без неї, без нормального, так би мовити, руху машин, да, люди просто б мали б дуже великі проблеми. Тому відповідальність, напевно, колосальна, так, за кожен елемент, за кожну гаючку, за кожне все. Які проблеми найчастіше виникають з автомобілями? Ну, перш ніж почати відповідь на ваше питання, хочу повідомити і вас, і шановних глядачів, що наша комунальна організація «Київмедспецтранс» є найбільшою в Україні транспортною організацією медичного та транспорту. Правильно ви сказали, що зараз наразі обліковується в організації 670 автомобілів швидкої та невідкладної медичної допомоги. Разом з тим, більше 500 автомобілів щоденно рухається вулицями, медичних автомобілів щоденно рухається вулицями нашого міста. З них 200 автомобілів працює в цілодобовому режимі, здійснюючи обслуговування бригад швидкої та невідкладної медичної допомоги. Враховуючи таку велику кількість автомобілів, які функціонують в місті Києві щодня, звісно, і ремонтним робітникам головної ремонтної майстерні, а також ремонтно-відновленого комплексу «Київмедспецтрансу» доводиться вчиняти заходи з технічного обслуговування та поточного ремонту автомобілів в кількості 20-25 одиниць автомобілів щодня. Як правило, це обслуговування стосується планового обслуговування, а також поточних видів ремонтів. Ну, найчастіше, ось 20 автомобілів, так ви кажете, що ні. Так. Що найчастіше ламається? Як зазвичай, це, скажімо так, дрібні несправності, поломки. До них можна віднести порушення в роботі електрообладнання автомобілів, враховуючи те, що інтенсивно використовуються ноші автомобілів, також ми їх ремонтуємо, коли вони ламаються, і дуже часто доводиться ремонтувати дверні замки. Оскільки, самі розумієте, що виконуючи такий великий обсяг роботи, доводиться часто відкривати-закривати двері в автомобілях. Тому наші співробітники всі ці ремонтні роботи виконують вчасно, швидко і якісно. Ну, і, власне, пане Володимире, враховуючи різноманітні поломки, чи є певний ліміт часу на оздоровлення автомобілю? Якщо там якась незначна поломка, то повинні полагодити за такий-то проміжок часу. Якщо вже щось суттєво, там, можливо, чи з мотором, чи з ходовою частиною, вже більше часу на це відводиться? Ну, можна сказати, що відповідаючи на це питання, я би, мабуть, порівняв автомобіль живим організмом, оскільки автомобіль – це також сукупність систем та механізмів, які працюють злагоджено, як і в будь-якому живому організмі. І якщо виходить з ладу один із елементів, то, скажімо так, автомобіль починає хворіти, говорячи терміном медичним, а також стається те, що автомобіль перестає зовсім працювати. І виходячи з того, який саме ремонт потрібно вчиняти, а також враховуючи і вік автомобіля, тому що на більш, скажімо так, автомобілі поважного віку потрібно більше витрачати часу на ремонт, а також більше технічних впливів, то від цього і залежить кількість, скажімо так, годин, який автомобіль простоїть в ремонті. Ну, скільки це мінімально може бути, а скільки максимально? Ну, скажімо так, мінімально може бути, якщо навіть самий простий ремонт займає від півгодини до одного дня, скажімо так, якщо вже ремонт такий, більше потрібно вчинити серйозні технічні дії. Власне, ось ви зазначили про таких старожилів, так би мовити, так, автопарку. Якщо говорити ось дійсно про різновиди автомобілів і, власне, про їхній вік, є якісь такі рекордсмени, там, автівка, яка вже там, 10 чи там, 20 років в експлуатації, але все одно ще може дати фору новим? Ну, справа в тому, що будь-який автомобіль фору новим не дасть, але, як я вже зазначав, наші спеціалісти, працівники ремонтних майстерень і ремонтного комплексу роблять все для того, щоб автомобілі і старі,
А таких у нас автомобілів, які експлуатуються понад 10 років в організації, 354 одиниці. Також на рівних, скажімо так, з новими автомобілями вчиняли медичне обслуговування мешканців нашої столиці. Якщо казати про унікальність автомобілів, то, мабуть, що всі наші автомобілі унікальні, оскільки вони допомагають рятувати життя людей. Ну, а як ви кажете про екземпляр, ну, мабуть, що я доповів вам, що в нас є в організації один автомобіль технологічного спрямування, котрий введений в експлуатацію ще в далекому 1979 році. Угу. І до сих пір він виконує свої обов'язки, скажімо так, служить нашому місту. Лізе, пане Володимире, на початку нашої розмови ви згадали про таке поняття, як плановий ремонт автомобіля. Хотілося б дізнатися, що до нього входить і як часто такі ось планові ремонти вони проводяться. Значить, такі планові ремонти проводяться в нашій організації щодня, оскільки, зважаючи на велику кількість автомобілів, до планових обслуговувань відносяться роботи з регулювально-кріпильних робіт автомобіля, змащення автомобіля, а також при планових обслуговуваннях вчиняються роботи з діагностики автомобіля. За необхідності в ремонтних майстернях здійснюється заміна деталей, які вийшли з ладу під час інтенсивної експлуатації автомобілів на вулицях нашого міста. Власне, якщо говорити про про самих працівників, команда теж має бути досить значною, досить великою. Знаємо, що досить багато різних професій так само є і унікальні. Розкажіть більш детально про них. Є у нас, правильно ви сказали, що дуже багато працівників і працівників різних професій. Якщо казати про працівників ремонтного комплексу і ремонтної майстерні, то наразі в нас в організації працює 125 робітників, які здійснюють обслуговані технічні і поточні ремонти, і також відновлені ремонти автомобілів. Серед цих працівників в нас, скажімо так, представники 20 спеціальностей ремонтних. Про унікальність цих спеціальностей можна сказати, що, ну, скажімо так, рідкісними для сьогодення саме автомобільного транспорту, в автомобільному транспорті є такі спеціальності, як терміст, оббивальник, мідник. Якщо раніше ці були, скажімо так, спеціальності більш розповсюджені, то зараз це наш, можливо сказати, що єдині екземпляри таких професій у нас є. Власне, дивіться, звістка про те, що 220 мільйонів гривень буде виділено для вашої комунальної організації, вона облетіла там весь Київ, це була новина, і хотілося б дізнатися, на що будуть спрямовані насамперед ці кошти? Ось там скільки виділялося раніше, скільки виділено тепер, і насамперед, куди будете їх спрямувати? Можливо, це буде оновлення автопарку? Дійсно, планується завдяки всебічній підтримці київського міського голови Віталія Володимировича Кличка, а також його заступника Миколи Юрійовича Поврозніка. Ми очікуємо оновлення в цьому році новими автомобілями невідкладної допомоги, кількості майже 100 одиниць, для того, щоб замінити ті автомобілі, саме невідкладної допомоги, які вже тривалий час, як я сказав, вже понад 10 років експлуатуються в нашій організації і здійснюють медичне обслуговування пунктів невідкладної медичної допомоги, а також медичних закладів і установ нашої столиці. Також кошти будуть спрямовані додаткові на ремонт і відновлення саме карет медичної допомоги, оскільки карети швидкої медичної допомоги в нас відносно, можна сказати, нові, оскільки були введені в експлуатацію впродовж 12-14 років. Власне, ось ця сума, 220 мільйонів, для організації, наскільки вона значна, якщо порівнювати так з минулими роками? Якщо порівнювати з минулими роками, то ця сума досить значна, скажімо так, це дозволить значно підвищити наш, скажімо так, технічні можливості по ремонту автомобілів нашої організації. Наряду, поряд закупкою запчастин, також буде можливість закупці нового обладнання, що наразі є дуже актуальним, тому що автомобільний транспорт зараз іде виробники семимильними кроками, як би мовити, вперед. І тому вимоги до обслуговування автомобілів зараз дуже, скажімо так, зросли. Тому і обладнання має бути належним. Тому ці кошти також підуть на закупку нового обладнання для ремонту, відновлення автомобілів.